Вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Діалоги». Говоримо ми сьогодні про один великий день народження. Гість програми – отець-єпископ Микола Лучок. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дякую, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, говорити ми будемо в такий вже передсвятковий, різдвяний час майже про день народження, про Різдво, про таємницю втілення Божого Сина. Добре. Ну тож, розпочинаємо. Власне, таємниця втілення Божого Сина, бо як ми кажемо зазвичай, Різдво, що це за свято? Можливо, питання, знаєте, таке дуже здавалось, ну, що це за свято, що вона питає отця єпископа, але загалом, що означає Різдво? Добре би було, властиво, зробити теж опитування, або добре було, щоб кожен собі тепер, перед тим, як я буду говорити про те, що це Різдво, щоб собі дали відповідь, дорогі глядачі, дайте собі відповідь на це запитання, що для вас значить Різдво. Пауза. Ви собі дали якусь відповідь. І саме слово «Різдво» говорить нам про народження. Хоча дуже цікаво, якщо подивитися в різних мовах, як називається це свято, то, наприклад, в угорській мові «корачун». І це від слова «ялинка». Та в англійській мові, ми знаємо ці пісні «Merry Christmas», правда? Пов'язано з нічною святою месою, тобто «Christmas», різдвяною месою, різдвяним богослужінням. Різдво – християнське свято, яке пов'язане з народженням Ісуса Христа. І питання, властиво, до тих, хто святкують Різдво, як вони це день народження святкують? І чи вони це святкують як день народження? Я пам'ятаю свого дитинства, в нас було завжди святкування Різдва, але я його в дитинстві не переживав як день народження Ісуса Христа. Я його переживав як свято, де якийсь Єйзушко, тому що так називали Єйзушка, тобто Ісусик, якщо перекласти на українську мову, приходить Єйзушко, і в цей день є подарунки. І перед цим подарунком є вечеря. Правда? Ось. Але ми вдома не акцентували нашу вечерю на святкуванню День народження Ісуса Христа. Потім, пізніше, коли я став старшим і якось звернув увагу на особу Ісуса Христа, мені було 19 років, тоді я почав свідомо святкувати Різдво, яке пов'язано було чітко зі стосунком з Ісусом Христа. Тепер дивіться, і ми можемо розділити Різдво як певну традицію, гарна традиція, родинна традиція, християнська традиція, але це традиція більше, ніж стосунок з присутньою особою. Це, допустимо, ну, давайте будемо святкувати день народження там дідика, день народження якогось там когось, хто колись жив, але як пам'ять, але не святкуємо день народження з присутністю тієї особи на цьому день народження. Тут є дуже важливе питання, властиво, пов'язане з тим для християн, навіть на це Різдво, яке вони будуть, чи вони святкують це Різдво в присутності Ісуса Христа. Тому що можна святкувати Різдво без такої чіткої явної присутності Ісуса Христа, а можна святкувати з чіткою явної присутності Ісуса Христа це Різдво. Цікавий момент, властиво, з цими подарунками. Теж я раніше не дуже розумів цей момент подарунків. Але якщо ми дивимось на таємницю Різдва, то це друга особа Божа, Син Божий, з
огляду на ту ситуацію, в якій знаходиться людство, з любові до нас, приймає наше тіло і стає людиною, для того, щоб, війшовши в ту важку ситуацію, в якій ми знаходимося, і ця важка ситуація, її можна охарактеризувати словом «темрява», а одним з характерних рис темряви – це є страх. Друзі, брати, сестри, якщо ви переживаєте страх у своєму житті, це може бути багато страху, страх майбутнього, страх теперішнього, страх за чоловіка, страх за дітей, страх за себе, то це стан темряви. І це темрява, вона духовна. І якщо впустити туди Ісуса Христа, живого Ісуса Христа, Він своїм світлом просвітить цю темряву. І людина починає жити в світлі, яке є тепло. От, наприклад, свічка. Так, в нас є тут свічка. Виключили б ми все світло, була б темрява, і одна свічка, запаливши її, вона би нам приносила як і світло в темряві, так вона би нам і принесла тепло. І Різдво – це присутність світла, божественна присутність в житті людей, яке приносить ясність, яке вносить всі ці дари, які пов'язані з нашою потребою жити в світлі. І дарування на Різдво в цьому часі пов'язане з тим, що Бог подарував себе нам і показав нам, як дарувати себе один одному. І тому приготовлення подарунків, з однієї сторони, це є пам'ятка, переживання того, що Бог подарував себе, а з другої сторони, ми виходимо з егоїзму, зосередженості на собі і думаємо, чим би потішити іншу людину, який їй подарунок зробити. Тому, якби властиво, святкування Різдва має в собі дуже два от такі важливі аспекти. Це присутність Ісуса Христа на цьому святкуванні. І тепер можна собі поставити знак запитання – а як той, який народився 2000 років тому, може бути присутній на різдвяній вечері, на святкуванні різдвяному? Це є дуже важливе запитання. А друге, властиво, дарування в цьому часі, воно пов'язане з тим, що ми відкриваємо, який великий дар Бог зробив, втілившися, ставши людиною. Знаєте, про цей великий дар, який Бог зробив, втілившись, ставши людиною, прийнісши світло, розсіявши темряву. Наскільки це реально зрозуміти? Тому що, чесно кажучи, якось воно в голову не вкладається, так? І Різдво – це день народження, так? Хто має бути запрошений на цей день народження? Чи запрошені всі приходять, не всі? Як ми це все маємо насправді переживати? Чи обов'язково ці обряди, скажімо так, подарунки, вечеря в колі сім'ї, чи повинні ми всі десь трошки інакше це все сприймати, не тільки, скажімо, да, десь, можливо, Різдво стало комерційним трошки, десь трошки от є певні такі, да, традиції, більше на них увагу звертаємо. Ви запитуєте, чи можливо і як це зробити. Зрозуміти неможливо. Стосунки з Ісусом, вони або є, або їх немає. Я попередній рік, коли тут був, здається, пропонував в часі Різдва, в цьому різдвяному часі, який ми переживаємо досить довго, правда, до середини січня навіть, від Романа до Йордана, від Миколая, двох Миколаїв маємо, два Різдва святкуємо. Той, хто не читає регулярно Євангеліє, тобто історію Ісуса Христа, щоб він в цьому періоді прочитав Євангеліє від Луки. Так, яким чином, наприклад, бере людина Євангеліє і кожен день прочитує один розділ з Євангелія. В цьому році я би хотів запропонувати, щоб ті, які прочитали Луку, щоб в Різдві прочитали Євангеліє від Йоанна. Тому, бо у людини
Або є стосунок з Ісусом, і Він є тепер, або Його немає. У вас або є стосунок з Ісусом, і Він є, або Його немає. Правда, Ісус говорить, де двоє або троє зібрались в Моє ім'я, я посеред них. Якщо в мене є живий стосунок з Ісусом, я Його відчуваю, я Його переживаю. Неможливо не відчувати присутність Ісуса в моєму житті. Це так само, як неможливо не бачити світла, як неможливо не відчувати тепла. І тоді, якби, якщо хтось має в своєму житті Ісуса, він з ним розвиває цей стосунок, він є в стосунку. Якщо хтось не має, його до цього змусити не можна, його можна до цього стосунку запросити. Тепер зі сторони Бога Він завжди запрошує. Тобто добра новина заключається в тому, що живий Бог, який частково невидимий, а частково видимий, видимий для тих, які мають очі і бачать, але є такі люди, які мають очі і не бачать Його, то незалежно від того, що вони Його не бачать і не відчувають, Він не закривається і залишається відкритим і запрошує. І тут важливий момент людині бути уважною на це запрошення. Допустимо, не раз це може бути таке запрошення, що людина досягає якогось дна. Допустимо, цей період, пандемія, коронавірус і інші непрості обставини, в яких ми знаходимось, викликають людині певну кризову ситуацію, страхи, тривоги. І є навіть така пословиця, там, як тривога, то до Бога. І прекрасно. Тобто, якщо людина знаходиться в кризовій ситуації, і це один з, можна так сказати, може бути навіть дарів коронавірусу, що нам стало ясно, що ми не настільки всемогутні, як нам здавалося людям. Так? Тому що цивілізація рухається в тому напрямку, що людина обожествляє себе і свої можливості і починає грати роль в Бога. Так? І такий кризис пандемічний показує людині, що все-таки вона не є Богом. І в кризовій ситуації вона може відчути, почути це запрошення. І, допустимо, теж в моєму випадку було так, що я прийшов в храм. Я прийшов в храм на богослужіння, я прийшов в храм на святу месу, я пішов в один храм, другий храм, третій храм. І я відчув це світло, я відчув присутність. Тому, наприклад, в Різдвяному святкуванні ми християни, тобто в нас є кілька місць святкування. Одне місце святкування – це в родині, а потім родина йде на богослужіння різдвяне, щоб одна форма зустрічі з Ісусом – це коли ті люди, які мають стосунок з Ісусом, вони відкриті на Його присутність, і тоді будується стосунок любові, пошани, доброти, вміння бути покірним в стосунках, там, не кривдити іншу людину. І це є дар присутності Ісуса в родині. А потім ми йдемо на літургію, де є Його особлива присутність серед нас, ба настільки особлива, що Він втілюється в хліб і вино, і ми приймаємо Його тіло і кров на різдвяне святкування. Якщо таке питання задам, напевно, ось ми говоримо про те, що кожну людину якби запрошено, так? Кожного Бог кличе. Але чому не кожен приймає це запрошення? Чому не до кожного серця можна достукатися? Чому не кожен це бачить, відчуває? І багато знаків питань. Людина має свободу. І Бог цієї свободи не нарушає. І коли, якщо доторкнемось теми дітей, то якщо вони виростають в родині, де немає присутності, сильної присутності Бога,
то їм важко відкритися на цього ж Бога. Тобто дуже багато залежить від середовища, яке переживає живого Бога в своєму житті. Тобто природнім би мало бути так, що тато-мама має ці стосунки, і дитина природньо відкривається на цей стосунок. Натомість там, де дорослі закриті, то дітям отримують вони цю закритість. Так? І це один момент. Другий момент – це запитання до дорослих, чого вони закриті. Тому що людина закривається в своїй спробі порадити собі сама в своєму житті. І багато дій, яке людина робить, це її спроба, тому що є такі обставини, які є, вона не досвідчує Бога в своєму житті, живу його присутність, і він пробує сам собі порадити в своєму житті. І часто це сам собі порадити, це теж є якісь злі дії. Наприклад, ті ж самі живе людина в брехні, людина краде, людина робить себе там центр землі, тобто живе в певній якійсь такій теж темряві, злості, гордині. І ці стани, вони ізолюють її на те, щоб відкритися, почути і доторкнутися до цієї таємниці. Тому це таємниця темряви і світла. Темрява – це певний стан, який людина, в якому вона може перебувати і може не захотіти вийти на світло. Тобто тому, що Бог запрошує, але не вривається в життя людини, людина по певних обставинах її життя може все-таки вибирати жити в темряві. Це її вибір. Все-таки хочеться, щоб чим більше людей обрали все-таки світло. І це прагнення, ви маєте в серці прагнення Бога. Якщо ви прагнете цього, тому що Бог всією своєю сутністю прагне обдарувати своїм світлом і своєю любов'ю кожну людину, всією своєю сутністю. І та людина, яка приближається до Бога і приймає Його любов, властиво, вона носить в собі теж це прагнення і робить дії такі, щоб тим, які ще його не пізнали, допомогти, щоб вони його пізнали. І тому такі передачі на таку тему, служіння церкви, писання якихось статей, писання книг, конференцій, вони всі накеровані на те, щоб ті, які ще не пізнали, один, правда, з таких основ таких дій, пов'язано з тим, що ті, які ще його не пізнали, щоб його пізнали. А другий момент – це ті, які його пізнали, щоб в цьому стосунку жили і тішилися цій присутності. На превеликий жаль, час наш дуже спливає. Про потішення у присутності Божій, про Різдво. Що скажете закарпатцям, всім, які будуть дивитися на сам кінець нашої розмови? Так, як я пропонував, то дослідіть корінь Різдва. Що для вас є Різдво? Де в цьому Різдві Ісус Христос? І якщо відчуваєте, що ви не дуже знаєте, де Він, то я рекомендую, прошу вас, щоб ви познайомилися краще з Ісусом Христом, який не тільки народився колись, який є тепер посеред нас, і в цьому дуже сильно допомагає читання Євангелія, тому рекомендую вам в цьому часі різдвяному прочитати Євангелія від нього. Дякую вам. Дякую. Гарного Різдва, гарних різдвяних свят. Щиро бажаємо вам від всього нашого колективу, а нашим глядачам переживайте радість, тому що воно того варте, і нехай все буде добре.